Ситуація з весняним паводком на контролі у Чернігівського міського голови під час розширеної ранкової наради у вівторок Владислава Трошенко звернув увагу керівників міських служб на те, що вода в Десні прибуває, тож найближчим часом можливі підтоплення. А тому запропонував відвідати ці двори, які потрапляють у зону ризику. Там, де ми очікуємо після 6 метрів, де буде заходити в двори вода, значить, ну, бажано би в ті двори нам піти, подивитися стосовно підготовки людей, там, як виключається електроенергія. Там, можливо, люди з обмеженими можливостями, там, можливо, там які ще свої ситуації, щоб ми орієнтувалися. Надзвичайники кажуть, рівень води в Десні постійно контролюється. За 3 дні вода піднялася на 57 сантиметрів і сягнула позначки 4 метри 68 сантиметрів. 9 квітня рівень піднявся на 14 сантиметрів. На вчора 4 метри 68 сантиметрів. 468, так? Запас до виходу 6,80, це ще 2 метри 12. До виходу откуда? До виходу. До виходу плавні за Княжим градом. За 6 метрів, це вже в окремих, там йде серйозне підтоплення, за 6 метрів. По пляжу який запас ще є? 60 сантиметрів. Ну, тобто це на 3 дні. На 2 навіть вже сьогоднішній. Наступна тема – благоустрій міста. Владислава Трошенко доручив комунальному підприємству «Міськсвітло» забезпечити належне освітлення біля Катерининської церкви. Є скарги, що там не завжди горять ліхтарі. Мер наголосив, що територію навпроти церкви також потрібно привести до ладу, а в тих скверах, де після зими просів ґрунт, необхідно підсипати пісок. Окрім цього, міського голову обурило ставлення деяких підрядних організацій до ремонтних робіт. Зроблені ворота. Привезені в двор на установку, привезені іржаві. Ну, може це зробити адекватна людина? Використати півтони металу, значить, і не забезпечити достатню там попередню обробку цього металу. Ну, я не знаю. Значить, в мене прохання, всі розпорядники, зберіть всіх підрядників. Вячеслав Ігорович, чуєте мене чи ні? Зберіть і далі, з ким вони там працюють, там прийдіть всі до тями. Поцікавився міський голова і парканом навколо скверу імені Богдана Хмельницького, який був пошкоджений корозією. Управління ЖКГ звернулося до підрядника, який встановлював огорожу, з вимогою замінити її та встановити новий за власний кошт. Про виправлення ситуації з забором навколо парку Хмельницького. Значить, температурний режим дозволяє. Коли це все розпочнеться? Владислава Трошенко звернувся до начальників жреців якісно прибирати місто. Зараз приводиться в порядок, тільки півтори тижні назад, як пішов сніг з території. Тому там, де вже сухо, все вигрібається, очищається, вивозиться. 9 квітня міський голова інспектував дороги у місті. Ремонту потребує багато міських магістралей, а особливо вулиці Шевченка, Рібкінська, Толстого, Кільцева, Лісковицька та проспект Миру. Закінчити потрібно і ділянку дороги від технологічного університету до вулиці Кільцевої. За словами мера, на сьогодні потрібно збільшити видатки на поточний ремонт. Те, що у нас з минулого року, ви закінчуєте Рокосовського, з минулого року закінчуєте Берегову, верхній шарф там. З минулого року, ну, практично що у нас з минулого року, ще ділянка Полуботка, там Білий мост. Те, що стосується вулиці Шевченка, мрія в мене є зробити там 2 полоси в кожну сторону з шумозахисними і одночасно, щоб закривати приватний сектор, цей різнобарний. Зробити цю ділянку дороги грубо 100 мільйонів гривень. Все весь наш бюджет. Лісковицька, Толстого. Насправді це важливі позиції. І до 9 травня бажано б Толстого бажано встигнути. Далі. Лісковицька, я не знаю, усі відбойники, їх треба. Я вчора чув, що ви там їх відновлювати збираєтесь. Встановлюйте новий відбойник. Не морочте голову. В'їзну дорогу з боку Катерининської церкви, попри критику, теж відремонтують. За словами міського голови, цього року зроблять половину цієї дороги. Це буде коштувати приблизно 21 мільйон гривень з міського бюджету і 23 мільйони з державного. Це моя відповідальність і
ну, мої страждання, мої сумніви, і мені надзвичайно шкода коштів, їх не вистачає, але ми будемо робити в'їзд. Підготовка до поминальних днів – ще одна актуальна тема. Начальник транспорту і зв'язку міської ради Олександр Рижий доповів, що 15-16 квітня чернігівців перевозитимуть 200 автобусів. До мережі міських маршрутів внесуть тимчасові зміни. Частина громадського транспорту буде їхати до кладовища Яцево.